Типа войны и канаби за задня спины, да. Сколько? На почке. Что ты сказал, без 400? Покажи глаз. Ви можете піднести, да. Підносить. Я просто п'єду. Все, ти бачиш, це зігріває, що воно мені. Розігрується, да? Що це таке? Лікувальний канабіс. Канабіс? Да. Ви знаєте, що він віднесений до наркотичних речовин? Він заборонений до переміщення. А де купили? Ну, на базарі там у Борбу. Лікувальний канабіс, це почки, надпочечники зігріває, щоб мені гаряче тут було.